Рухалась колона ворожої техніки. А в мене в голові я став, а голова запрацювала так, наче на 200%. Я виживу. Я виживу 100%. Я чую, підпишіть, да заїм вона! Вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку зриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню ту норку, яка може зайти. Біля них лежить з півсотні зараз трупів окупанта, 6 одиниць спаленої бронетехніки ворога. Він просто своїм тілом, граната до нас не зайшла, ви розумієте? Бля. Брат. Бля. Історія неймовірного подвигу. 8 бійців батальйону Нацгвардії «Свобода» 67 діб вели бій в оточенні для того, щоб зупинити російський наступ на місто Сіверськ. 67 діб безперервно у бліндажі, в маленькому бліндажі. Усе постачання з дронів і вихід на поверхню тільки тоді, коли треба відбити черговий накат, черговий штурм, чергову атаку. Безперервні обстріли, безперервна боротьба за виживання. І весь батальйон, який підтримує цих 8 героїв усіма своїми дронами і усіма вогневими засобами. Десятки трупів російських окупантів, спалена броня. Один з українських героїв загинув смертю хоробрих. 7 бійців прорвались із оточення. І ось ця історія словами командира позиції. Лейтенант Нацгвардії України Владислав Стоцький і командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. Ці дві позиції, так сталося, що вони перейшли в формат особливих. Був ряд подій. Орки якраз активізувались в наступі, продавили наших сусідів, вони змушені були там по різним причинам відійти. І треба було перебудовувати систему оборони. По суті, ще один додався периметр, такий самий, як ми обороняли, ще довелося закривати його. Мною було прийнято рішення, що ми залишаємо спочатку в сірій зоні ці дві позиції, а потім вони виявились в оточенні. Але це було прийняте мною рішення, доведене до бійців. Бійці, от там і офіцер серед них був, якраз керівник позиції, розуміли важливість своєї роботи. Ми їм пояснили принципи роботи, ми їм пояснили, чому це важливо. Вони розуміли, що вони прикривають собою добрячу частину підрозділу. І, по суті, без цих позицій неможливий був якісний маневр. І втримати, розтрощити цей активну фазу наступу без цих позицій реально неможливо було. Вам скільки років? 25 років. Це не часте явище, щоб офіцер, старший лейтенант сам з піхотою знаходився на передовій позиції. Ти таких ще бачив? Чесно, такого не бачив. Я в кого не питаю, я не ходжу там, всім привіт, я старший лейтенант. Це вже там п'єм каву, вони питають тих, типу, як, коли службу почав? Я питаю, ти коли службу почав? Там мене мобілізували, я там сам прийшов. А ти коли почав? Я розказав, я ще там в 19-му році в 3047 місто Житомир, пішов на контрактну службу, там туди-сюди, потім поступив в академію, типу, вивчився, от я зараз, типу, старший лейтенант. Вони знають, що я старший лейтенант, очі кажуть, подожди, хто? Я кажу, старший лейтенант, що ти, типу, а що ти в окопах? Я кажу, а що, офіцер не може приймати участь в бойових діях? Я, типу, вчився для цього. Типу. Вони це дивувало, і в них це, як я думаю, що, типу, якщо, типу, вже він тут, значить, все буде нормально. Нічого собі. Дивіться, старший лейтенант, заступник по роботі з особовим складом. Ні, командир взвода. А, ти вже, був заступник, да? Тобто ця посада не вимагає твого перебування взагалі на передовій, в принципі. Не вимагає взагалі. А ти, тим не менше, обрав першу посаду бойову, нижчу, да, я так розумію? Да, нижчу посаду. Тобто Владислав обрав на війні нижчу посаду, ніж це йому було визначено.
Розкажи, як ви виживали в таких умовах. Сказати, що мало, кидали достатньо достатній мінімум. Я, прийшовши на позицію, там встановив правила. Кажу, так, дядьки, чаї, кофеї відміняємо. Трохи, звісно, це не важно. Я думаю, вони мене поняли пізніше. Чаї, кофеї відміняємо, ми це відміняємо, зуби чистимо. Якщо є достаток води, чистить один, набираємо в кружечку чуть-чуть, там полощимо щотку, чистимо, показали на власному прикладі. Всі так почали робити. Кажу, треба створити хоч якийсь запас. Запасу, бляха, коли хочеш пити, ти мучить спрага, ти, ти ж не будеш терпіти, ти куриш, там накурено, вітер не заходить, там пекло, там просто духовка, смердюча духовка, Воняє пітер, воняє говно, воняє саке, хоч попити води, я думаю, це вже хоч розкіш, ніхрена собі. Пили по чуть-чуть, по полготочка, кожен там робив. Варили їсти всі разом, їли всі разом. Що їли? Спочатку запарювали пюрешку, знаєте, кипятили воду, запарювали ці пюрешки. До пюрешок, там хліб, консерва, сардіна, тушонка була. Відкривали банку тушонки, от тушонки зливали жир, щоб доповнити водою, щоб води менше розходувати, то ми тушонку нагрівали, з'являвся цей жир, ми його зливали в котілок, заливали водою, вона закипала, ми так запарювали картошку і з тушонкою хавали. Така солодка була, тюбики арахісової пасти, боже, ми з хлібом, як перший раз їх скинули, боже, яке воно було добре. Потім під кінець ми вже почали, давайте ми щось замовимо чи ще щось, То нам скинули 2 пачки сосісок, таких сардельок. Це для нас було взагалі, ми, знаєте, як ми відкриваємо ту посилку, ми як діти, достаємо продукти, і всі кричать: «О, достаємо там пачка сигарет, о, достаємо газовий балон, о, бутилка води, о!» Коротше, це, Це було єдине ваше укриття на позиції? Так, це єдине укриття. Єдине укриття, кажу по військовому, так як є, норка, захід. Ось це ноги мої, це я сфотографував. Справа ось сидить Рома Рім, він собі ноги тимуровою пастою намазує. Там, виходить, така ліжанка, ти в ній можеш сидіти, але встати не можеш. Так само в норі ти встати не можеш, максимум ти можеш в коліна встати, це максимальний зріст. І зліва 2 ліжанки, щоб 2 лежить, один чергує і один справа відпочиває. Получається, у нас так, я налагодив службу, кажу, дядьки, давайте по 3 години. Я починаю з 12 до 3 дня і з 12 до 3 вечора. І кожен по 3 години чергує, сидить на радійці, решта 2 займається своїм справами, відпочиває. Плюс ми ще там трошки обсипаємося, то кажу, давайте, тільки це вночі. Кажу, вночі давайте ті, що мішки нам скидають з провізією, ми будемо в них набирати землю і викидати, щоб ми не запливли. Бо я ще кажу, якщо почнеться дощ, ми тут, готувались. І ми виходили далі туди, в туалет, там природні потреби. Прямо в самому ви могли вийти на вулицю? Ні, ніколи. Все в день-ніч ми як секрет були. Замаскована позиція, ніяких пересувань. В ніч ми виходили, забирали провізію. В день ми виходили працювати, коли йшов там штурм, якісь були рухи, чи треба було відпрацювати. Перед нами позиція була пікап, щоб вони себе не демаскували, не виходили, не стріляли. То ми виходили і з ГП або Форт 600 накидували туди трошки. Скажи, що було б, поясни, в чому така небезпека, чому вам треба було так ховатись? Активність дронів ворожих не менша, а навіть більша за активність дронів наших. Хоча, не скажу, що батальйон «Свобода» там він взагалі клас, забезпечення бомба, але в російської армії у них вже є все і навіть більше. Нас кошмарили мавіками карусель. Це один мавік висить зі скидом, чекає, поки ми вийдемо з норки, чекає, просто над нами висить. Вже закінчиться батарея, він кидає скид, в цей момент вже підлітає другий. Або якщо ми вийшли, він скинув скид і вже летить другий. Ми, кажу, пацани, ми заїбали, давайте вийдемо його зіб'ємо. Коротше, ми з підсітками вийшли, чекаємо, ми знаємо, де він висить. А ми візьми, постріляй, створи рух, а ми з тої сторони, щоб він звернув на тебе увагу, полетів до тебе. А ми з іншої сторони чекаємо, він там створив, постріляв, щось там, по радійці передали, боєць постріляв, ми бачимо, дрон опустився, шукає, він так добре опустився, ми його збили. Що ви думаєте? Ми думаємо, все, зараз хоч на одного дрона буде менше. Почалось пекло. Вони FPV-шки і скиди, просто вони не втихали. Те, що ми їм збили дрона, вони звіріли просто. Вони бомбили без кінець. Ні одного обстрілу, ні міномет, нічого. Вони просто FPV-скиди. Спочатку я зайшов на Адольф,
4 чоловіка теж позиція, але вона була суміжна. 2 були з НГУ, 2 були з ЗСУ. 54-та бригада, К2 батальйон. Отакі хлопці. Це реально респект. Вдень позиція змінюється в будь-якому випадку. По-любому буде якийсь обстріл, буде щось там десь обсипеться. Треба в ніч зробити все, як було вдень, бо вони вдень будуть дивитися, що там помінялось. В ніч порвали сітку. Сітка рабіться, знаєте, такі забори натягують. Повар і, може ви знаєте, історика в 3-му батальйоні. Вони пішли, я на радійці лишився, Жостік поїхав за провізією, на квадроциклі у нас була доставка, він їздив на це взагалі, це чувак з стальними яйцями, він без ноги, до речі, в окопі був. Вони полізли натягувати сітку, а я лишився на радіостанції на контролі. Тут, я чую, вони вийшли, буквально це 2 хвилини. Чую, дрон жужить. Я думаю, ну зараз повинні зайти, бо немає. Чую, жужить крепко, тут бам, чую взрив, чую кричать. Я вибігаю туди, кричу, що там? Історик мені каже, ми оба 300. А один зесик лежачий повар, я його за шкірки затягую до себе, кажу, показуй, що ти? Він каже, мені все болить, мені все болить. Я починаю його оглядати, первинний огляд, це тактична медицина. Так, спочатку масивні кровотечі. Кажу, що тебе, де, покажи хоч що. Знімаю футболку, а в нього отут, коротше, шкіри немає, а ребра, і я бачу, як його легені дихають. О, тут треба перемотувати. Кажу, що тебе, може десь артерія чи нога перебита? Він каже, посмотри ногу. Я знімаю ногу, вона, бачу, кров тече, але не така прям фонтаном, просто витікає кров. Так, сюди турнікета, сюди почав його, кажу, давай зараз гемостатиком, бінтом перемотаю, бо я тут не затампоную, грудна клітина не можна тампонувати. Я кажу, я тебе замотаю бінтом. Я починаю його замотувати, піднімаю другу частину, а в нього тут те саме, бляха. Я 2 бінта, 2 гемостатика замотаю, кажу, історик, що у вас, що ви 300? Він такий, хоч такий дідок, але він каже, вогнику, не хвилюйся, в мене все добре, я легкий. Сів на ліжко і сидить, чекає, каже, ти допомагай Артурові. Я то Артура кажу, він каже, посмотри, що голова що-то болить. У нього в голові уламки, тут пробито, нога пробита. Я його замотав, повертаюсь на історика. Історик бачить щось, він вже підкисає, кажу, дивлюсь, а в нього вся штаніна в крові вже. Кажу, пане історик, у вас все нормально, у вас нога тече, знімайте її, подивіться. Він знімає, а в нього з ноги нога теж так добре пробита. Кажу, давайте турнікета, чого ж ви лежите, просто не даєте собі допомогу. Я йому турнікета натягнув, все, на евак. Тут заходить Джойстик, а чувак реально без ноги. Він на квадрику вивозить тих 300-х, приїжджає назад і лишаємося ми позиції вдвох. Це поки він поїхав, я сижу один на радійці з автоматом, бойова готовність, думаю, побачили, що вони 2 тільки що 300-кнули гранатною. Думаю, мало ли що. Сижу, дочекався його, він прийшов. Чуємо, знов ці дрони починають кошмарити. Тут тільки перший скид, нам на вхід. І він скинув, просто у нас там сітка була, він її скинув, порвав сітку. І другий скид, пуф, тільки не взрив, а пшшш. Яка це, походу, газ, це хімка, давай противогази. Одягаю противогаза, фоткаюсь дружині, кажу, Настя, нас, походу, хімкою травлять. Це якийсь радянський ще? Да, радянський противогаз. Ми питали, а чому нельзя, коли в академії вчились, питаємо, типу, пане полковник, чого не можна носити бороду? Він каже, так, когда опасность, ти противогаз оденеш. Как ти, типу, оно ж не прижмет, оно ж, типу, буде просачуватися. Я це помню, і я такий, отакою взяв себе притиснув, щоб максимально швидко. Я сижу, вроді нормально, а скинули оцю гранату, ось. Даже я її сфоткав. РГВО, отако. Угу. Це одна не спрацювала, і ти її сфоткав? Так, одна не спрацювала, а одна спрацювала. І я чую, що починаю важко дихати. Дим в бліндаж заходить, важко дихати. Я максимально наверх, бо дим понизу йде. Я максимально наверх і чую, що вже взагалі капець. Пече дуже в грудях починає пекти, дуже хреново. Кажу, Жостик, треба з'їхати відсюди. Я в противогазі кричу. Він каже, плюс виходимо. Я роблю видих, повністю видих, починаю з бліндажа вибігати, і там у нас оружейка. Ми пробігаємо до оружейки, а там уже теж воно все в диму. І починається таке, я не можу. Це може паніка, а може це така дія газу. Я не можу не вдихнути, не можу видихнути, і в мене починається рвотний рефлекс. А ми нічого не їли, тільки води пили. І я починаю водою ригати, і в цей момент, коли я виригую воду, я можу вдихнути повітря. Виригую воду, я видихаю повітря. І це таке. Фотографія є. Я кажу, я думаю, зараз здохну від хімки. До нас прийшло поповнення.
один Кеня, це з Національної гвардії. Потім прийшов один ще ЗСУ, Юра, але він був без позивного. Ми, виходить, ніч ми копаємо, відновлюємося. Ніч, там літають нічні дрони, ми по мінімуму пересувань, там лопаткою чик-чик-чик-чик, ми траншеї чистимо, ну, працюємо. Тобто не то, що там ліг і спиш, одні чергують, другі працюють, треті на службу, дивляться в тіплак. Тут починається зранку, прям капець важкий, прям серйозно важкий піхотний штурм. Іде група так само по полю, іде група вдоль Майамі, і десь ще група обійшла, дрони не побачили. І виходить так, каже, у вас підри вже заходять на Трою, вже підри там закріпились, вони зайшли, почали копатись. Каже, починайте туди працювати. І починається отака перестрілка, ми стріляємо в них, вони ж чують, що ми починаємо стріляти в нас, ідентифікувати ціль ми не можемо, тобто прямого контакту нема, просто перестрілюємося. Кажу, Камишу, блядь, я зараз їду з РПГ. Він каже, там є термобар, нахуй. Я термобар зарядив, як в піз... Він каже, блядь, ти каже, прямо каже, в бліндаж їм, ну там бліндаж був, він каже, ти возле бліндажа впало, каже, я ніхуя. Він каже, давай сюди, все, що є постріли, типу, давай сюди. Я на рацію, там чуваки підносять, а ми воюємо, виходить. Він каже, я кажу, пацани, все, що є, крім тандемів, бо ці тандеми важкі, все, що є, несіть. Вони все принесли. Той Камиш, він такий невисокого зросту, він такого заряджаємо РПГ, і там мішок розвалений, і можна на нього тільки одною ногою стати, щоб типу, дуже близько це зробити. Я такого ще не бачив. Такої, він бере РПГ на плече, автомата скинув, одною ногою на мішок підпригує, і в моменті, коли він максимально над позицією, робить постріл. І таких пострілів він зробив 4 штуки. І все там, і він так все так добре туди поклав. Кажу, Камиш, ти кажу, ти взагалі таке ісполняєш. Там стрільба, заміси, тут заходить група, каже, зустрічайте, вас під в окопах. Вони, виходить, строї зайшли до нас і почали ми їх чистити. Ну, кажу, Камиш, хто піде? Пішли ми вдвох, ми вже воюємо, не будемо пацанів, хай вони там на радійках щось там заряджають БК, так ми одного на БК зарядили, цього сюди поставили на СПшку, ти дивись нам в тил, що ми зараз підемо туди, щоб зараз під в спину не зайшов. Ми пішли, зачистили окопи, я кажу, так, дивись, там же є 3 норки, де от вони можуть засісти, от зараз, якщо вони зайшли туди на кухню, там є 3 норки, де вони реально можуть сидіти. Кажу, плюс-плюс. Ну ми йдемо, оце зачистка окопів, це тух-тух-тух-тух. Робота, блін, я штурмовиком себе почувствував, блін, це тух-тух-тух-тух. Він каже, я пустой, я його за спину сюди, я починаю присипати, ну, ми так спрацювали, я не думав, що я так вмію, блін, ми так спрацювали, теж, ну, чух-чух-чух. Тут ми доходимо до кухні, і я кажу, все, це остання норка, де він є. Кажу, давай туди, типа, гранатами його закидаємо. Він каже, там газовий балон. Я кажу, по. І ми, коротше, туди його гранатами закидали. Балон не йоб, а коротше, закричав там. Це я так його з уливкою зараз розказую, а тоді було не до уливки взагалі. 7:55 почався штурм, бо я сфоткався жінці на удачу. 19:22 це закінчились бойові дії. З 7 ранку до 7 вечора, бляха, був оцей стресуха, оця перестрілка. Ну, це просто був пі***ць. Почалась ніч, нас цілий день їбали в півішки. Я вже, розриви були так близько, я бачу, волна, і я бачу вогонь від розриву, бляха. Скільки в твій бліндаж вдарило в піві взагалі? От, ти можеш їх порахувати? Хоча б порахувати нереально. Це сотні? Це кожні 10 хвилин. Кожних 10 хвилин. Цілий день, кожних 10 хвилин. І вони прям сідали на твій бліндаж? Ні, вони прям в нору залітали. Вони прямо всередині взривались. Завалило на. Там у нас вихід, ми мішками заклали, щоб був тут вузенький прохід і підперти потолки. Був вузенький прохід, і був поворот, і до повороту там 3-4 метри прохід. Оцей, вони спочатку зняли цих 3-4 метри прохід, і вже в нас вийшло прямий зальот. І я бачу, як прямий зальот, він не може завернути, в нього, видно, сигнал втрачається, і він в ці мішки. Я бачу, як фішка розривається в мішках, розлітаються мішки, а через те, що ми отак до стінки притулились, сюди летить все земля, воно трохи больно, по вухах б'є капець, воно як в бліндажі, воно дуже по вухах давить. Я бачу ці розриви, я кажу, пацани, якщо на зараз закінчиться цей проход, або він заверне, в нього зловить сигнал, він заверне, він прямо нам під ноги залетить. Кажу, давайте посюди уїбан забітин. Так рибка ціла, а тут пізда. Я нахуй просто. На другий день ми грузимо РПГ, ми грузимо від АГС станіну, лишається Браунінг, і лишаються наші автомати, і все, у нас більше, і гранати, більше зброї нема. Кажу, дядьки, давайте, там, де я камеша мотав, там є норка, і там ще наших 2 300-х
колись несли службу НГУ, тоді ми вже, яких вдарили в піві, ми більше туди не виставляли пости. Там є в них теж завалений бліндаж. Ми просто туди, зараз 4 чоловіка, 2 в одній норці, 2 в другій, просто пересидимо безроблений пост. Навіть якщо буде штурм, якщо будуть йти, ми не видаємо себе ніяк, ми просто сутки перечекати і зранку ми будемо виходити. Кажуть, плюс-плюс, заходимо туди, чекаємо сутки, нам ще НГУ дрон скинув їжу, ми забрали. Получається, ми тут вдвоє в норці, я і Саня Аганісян, і 2 діда там в другій, траншея так розходиться, тут ми в одній норці, а вони там в другому бліндажі. Це самі були тихі сутки за цей дуже довгий час. І тут час виходити, і я пишу к своєму командуванню, я тут лишаюся один, бо вони 3 засіка. Вони кажуть, я виходжу з ними, виходить, несу їм зброю. Мені передають мінус. Я думаю, так, мінус. Я йду на пінчер, бо я знаю, що позиція пінчер, бо я туди веду людей, це де я маю йти. Мені кажуть, пока подожди. У мене зразу в голові спробувати, по ходу, командування хоче, щоб ми тримали Адольф, бо ЗСУ, вони виходять, кажуть, ми передаємо Адольф НГУ. Ці чуваки виходять, а я думаю, вони збираються, вже там пакують речі, рюкзаки по мінімуму майно. А в мене в голові, я став, а голова запрацювала так, наче на 200%. Я виживу. Я виживу 100%. Так, що мені треба зробити? Мені треба енергія. Я пішов в бліндаж, забрав павербанки по максимуму зарядження, забрав гранати, забрав по максимуму БК. У мене є калаш, у мене є РПК. Забрав розтяжки, забрав нитку, щоб поставити розтяжки. Так, дивлюсь, в мене є, ще там генератор стояв. Так, мені треба забрати бутилку бензина, щоб якщо що, на ніч я поставлю генератору заряджатись, там є екофло. Якщо піде не зайдуть, не заберуть його, то зранку я піду по сірому, заберу його сам. Отак продумав, так, я буду їсти, мені скинули їжу, мені хватить поїсти, розіб'ю на декілька днів, потім через декілька днів мені ще скинуть. Буду пити води, там визначив скільки води, в ніч буду чергувати, в день буду спати, а як буде йти по траншеї, то я поставлю 2 розтяжки, я знаю, як ставити розтяжки, і поставлю 2 розтяжки, якщо вона спрацює, то в день мене взрив гранати розбудуть, і я зможу прийняти бій. Це я думав, як я сам лишусь. Тут... Уявіть, ти сам готувався до оборонно-опорного пункту один. Я це все, потім написав на зірку Тьомі. Я не знаю, передав він це на штаб чи ні, але каже, подожди, а потім пише, ти що, єба? Ні. Так делать не треба. Каже, все, відходь на пінчер. А відходь на пінчер, це він сказав вже мені, це вже було близько 5 ранку, коли зесики вже пішли, я вже цілу ніч копав собі позицію, щоб в мене там норка була маленька, щоб я міг нормально лежати, і щоб в мене було, виходить, не прямий простріл, а я міг сховатися від прямої, якщо він зайде прострелить, щоб в мене був угол, сховатися, не пролетить пуля. Я розширив, виніс мішків з 20 землі, мабуть. Я тупо один! Ти сам вів оборону позиції, сам залишився весь час на позиції. Та ні, це поки засики готувались на відхід, оце крайня ніч. Я готував свою позицію, я кажу, я так жити, я в собі в голові, хтось мені кричав, ти виживеш 100%, треба робити то-то. 17 серпня відходжу на пінчер, беру з собою, одягаю плаща, броня, каска наверх, рюкзак, по рюкзаку максимум павербанків, взяв 2 бутилки води, павербанки. Мені ще як підсказало, лиши РПС-ку, вона незручна. Якщо тобі зараз треба просто добігти до своїх, оцих 300 метрів, бляха, сіряка, бо нема там між... І нами, і пінчером велика проміжність, але туди наших ніхто не дивиться, і можливо там є пінчер, бо там є зруйновані позиції. Я думаю, так, мені треба рюкзака, плюс продукти, по максимуму продуктів забрав, бо мені їх скинули в цю ж ніч. Взяв води, взяв телефон і кажу Тьомі, я заберу інтернет, синьку, це антенна і провод. Він каже, плюс. Добігаю я до пінчера. Просто, я думаю, так, 300 метрів, а я знаю, я до війни готуюсь, я бігаю, спортом займаюся, щоб тримати себе в фізичній цій. Думаю, зараз 300 метрів, що мені пробігти 300 метрів? Біжу, щось чувствую метрів через 50, що вже не можу бігти. Думаю, ладно, пройдусь. Але чую, дрони літають, по максимуму чук-чук-чук, дорогу знаю до пінчера, кричу їм в радійську, пінчер, Дід Мороз, бо я несу мішок з продуктами. Кажу, Дід Мороз до вас. І заходжу, заношу, а я до них, як перший раз людей заводили на пікап, то я їх вів від до пінчера. Я кажу, дядьки, пам'ятаєте, я вам минулого разу приходив, казав, що принесу балабасів, снікерса якогось. Приніс, а там мішки, пару снікерсів було, поїсти, бутилки води, все, вони раді були мене бачити, всіми привітався, всіми розібрались, розставили антенну, зв'язок підтримували так. Ми виставили, антенна була замаскована, це така квадратна антенна, до неї підключені 2 телевізійних кабеля, одножильних,
ці кабелі йдуть вниз і перехідники на Wi-Fi роутер, такий, що от сім-карти. Там всі ставлена сімка Vodafone. Ця антенна, я її поночі замаскував, виходить, там піде лежить біля пінчера. Я в нього доску впер, щоб він не підпирав доску, а на другий кінець доски примотав антенну. І виходить, так добре він підпирає, і вона замаскована, бо там все розрушено. І вона в футболці зеленій, її взагалі не видно. Я кажу, сфоткайте мені дрона, покажіть, як воно виглядає, там не поймеш. Протягнув проводи, підключив інтернет. Інтернет, я кажу, дядьки, інтернет користуємося в ніч, вдень виключаємо. Плюс. І ми вночі там зв'язок з рідними. Для них це було взагалі капець. Позвонити, чуваки, читайте, просиділи 50 днів без зв'язку з рідними. До тебе 50 днів просиділи? Так, до мене 50 днів. Тут я кажу, дядьки, давайте щось зв'язок, вони там позвонили, всі рідні, а всі, коли хтось дзвонить, я дзвоню додому, я дзвоню до батьків, чи хтось дзвонить до друзів, побратимів, він то говорить, але це чують всі. І вийшло так, що всі починали спілкуватися. Я кажу, що у вас тут, дядьки? Бо в нас там, я їм розказав про які там були позиції, що там ми робили. Біля позицій і де ви оборонялися, на ту, які прийшли тіла російських штурмовиків, які добігали, намагалися захопити, вже в ближньому бою їх знищували бійці. Просто неймовірно. І ти після, давайте просто уявімо собі, тобто 37 діб, тобто з 10 липня по 17 серпня, безперервні обстріли, безперервні десятки ударів прямо по твоєму схованці. Ти нікуди не виходиш, крім під час бою. Да? Ти ж не ходиш, там нічого не робиш. Вночі виходимо. Вночі тільки виходиш, весь день ти всередині, причому навіть без зв'язку, я так розумію, да? Бо ти його зматував. І ти після 37 діб переходиш на іншу позицію і продовжуєш виконання бойового завдання. Просто неймовірно взагалі. І там піхота, це, друзі, знаєте, дуже важливо для усвідомлення, якою ціною, якими зусиллями, якою невеликою кількістю бійців тримаються такі важливі напрямки. Бо за спиною оцієї лінії оборони тонкої місто Сіверськ, і завдяки таким просто надзвичайним зусиллям хлопці тримають, наші воїни тримають ці позиції і захищають Сіверськ. Розкажи, друже, будь ласка, як йшли бої на позиції Пінчера? Що на мене повпливало, мені на Пінчері було умови гірші. Там норка менша, у нас там був бліндаж, тут норка, він завалений бліндаж, норка менша. Другий чи третій день кажуть, перед пікапом два піка, Пінчер, виїдьте, наїбати. Позиції поруч зовсім. Так. Від нас до пікапа до 200 метрів. Отак. Вони перед нами, виходить. А іде ось він прямо так впритик до Пінчера, і трошки 200 метрів пікап, і далі там починаються вороги, а справа від нас поле, просто 2 кілометри поля, нема ні посадки, нічого, і воно заміноване. Взяв з Форда, просто бабахав, заходжу всередину, мені Тьома каже, та ти одного заєбав там. Коротше, це не проблема. Там в основному тільки такі штурми були. Ми виходили, з ГПшки насипували, FPV-шки, дрони працювали. Той штурм, який не штурм, це було, я не знаю, це було якесь безглуздя. Вийшов Саня Хам'як, вийшов, там, виходить, з нори добре чути, коли ти найближче до неї до виходу. Він вийшов, а ми туди ходили в туалет. Він вийшов, достав свої діла, став на коліна, бо там, стоячи ти ніяк не став, там тільки на колінах, тако зігнувся. Сижу на радійці, і мене смутило, що я не чую, як дзеренчить в бутилці, продукти людської життєдіяльності. Він повертається, каже, пацани, тихо. Я кажу, Саня, що? Він каже, чую техніку. Кажу, де чуєш? Справа. Я кажу, Тьома, чуємо техніку справа. Він каже, плюс-плюс, бачимо, у вас, їде к вам пасажир на мотоциклі, бойова готовність. Плюс-плюс, і чуємо, я вже починаю чути мотоцикл. Чую, як він ось повз нас їде і зупинився. Саня каже, він заглох. Я кажу, плюс. Тьома каже, він прямо на 6 часов ззаді вас, виходіть і працюйте. Я беру автомата, кажу, пацани, хто піде? Він каже, ніхто. Я кажу, давайте, я накидаю броню, беру автомата, вилажу, розвертаюсь, ідентифікую його, він там щось мопеда. Я добре побачив його каску, бо там кущі. Добре побачив його каску, а я думав, там на автоматі, якщо різко запобіжник опустити, то це буде не черга, а одиночний, воно все крайнє праве, в крайнє нижнє. А я думав, то черга. Як хлоп, один постріл. І він закричав, я зрозумів, що в мене одиночний, нема черги переключати вже на чергу, і починав ту-ту-ту-ту працювати. Я знаю, у мене ще 2 гранати, М67 туто, і туто Ф-ка. Я беру М67, бам туди йому, беру Ф-ку, бам, воно хлопнуло. Заходжу всередину, кажу, пацани, я його заїбав.
Вони кажуть, ми знаємо, бо нам вже по рації, типу, Зірка сказала, що ви його заїбали. Кажу, все нормально. Пішли, ми його подивились, в нього броня, каска, радіостанції, телефони, паспорти. Ну він такий, я не знаю, він, видно, віз павербанки, забирав з позиції, може він перепутав, куди треба їхати. Вон до мотик, до під. Заєбав його. Так. Другий був такий, чуєм, ззаді посадка, а там, коротше, у нас виходить така ось посадка, оцей іде, ось тут ця дистанція, ось тут пінчер, ось починається посадка, іде пікап. І вийти ми виходимо рівно нам в тил, ззаді йде ще одна посадка на Зірку. Отак ми як заходимо, так і виходимо. Чого ми не можемо вийти? Бо піди пройшли, добігли до посадки на Зірку і закріпились там. Наші люди виходили, наша піша логістика виходила, почався вогневий контакт, були 200-300, вибити їх, вони там в норах, в них там є нори, і брали пленних, кажуть, у нас там, типу, в кожній норі є люди. І, виходить, ми не можемо вийти, бо якщо ми підемо, то вони нас, зустрінуть. Дуже важливий момент. Люди сидять там на позиції, давай пояснимо, чому ви так довго сиділи без змін на позиціях. Що так довго сиділи на позиціях, кидали дроном і не могли, і от ховались, і ворог тому плутався, заходив на ваші позиції, тому що фактично ці позиції були оточені. І ворог знаходився з двох флангів, з якої відстані, скажи? Бо противник охопив вас з двох флангів, ніхто не міг зайти. Зліва 300 метрів і до посадки Зірки 300 метрів. Тобто противник знаходився 300 метрів з обох флангів, тому вони плутали позиції, тому що вони там поруч знаходились. А що справа не можемо вийти? Бо справа поле, нас, по-перше, по полю побачать, а по-друге, воно заміноване. І виходить, ми не можемо вперед піде, зліва піде, справа піде, а вправо міни. Але, друзі, дуже важливо, знаєте, от дуже часто у нас, коли кажуть там триматись, дають наказ, мало хто розуміє, що за цим стоїть. І от тут якраз приклад, коли 4-та бригада Рубіж Нацгвардії, батальйон Свобода виконували цей наказ максимально тривалий час, коли, в принципі, вже, якщо так дивитись на карту, виконання цього завдання вже неможливо. Ворог охопив позицію з двох сторін, 300 метрів з одного флангу, 300 метрів з іншого. І прострілює навіть зі стрілецької зброї, підходить туди. Нікого не завести і навіть вивести вже проблемно. Тому фактично це було оточення, і бійці, які чудово розуміли цю обстановку, виконували наказ і тримались в оточенні такий тривалий час. Зараз це вже доходимо до кульмінації. Чули ми, як працювали по посадкам ззаді нас, чули добре прильоти, ззаді виход і ззаді прильот. Тобто ми розуміємо, що наші працюють нам в тил по посадкам. І знову Саня, знову вийшов в туалет, знову щось... Саня Хам'як знову. Да, знову з бутилкою і чує... І знов я на дежурстві. Він повертається з такими очима. Каже, пацани, піде пробіжав. Повз нас. А ми з нори там бачимо, таке віконечко. Я кажу, подожди, як пробіжав? Ти побачив його чи що? Да. Він каже, да, він пробіжав по траншеї, в сторону пікапа. Чук-чук, на радійку все передаю, чу-чу-чу-чу. Все кажуть, плюс-плюс, зараз будемо його дивитись. Да-да. Я кажу, що в нього було? Він, ти ідентифікував його, броня, каска, як він був одітий, що? Він каже, взагалі без нічого. Просто голий. Штани, рубашка. Я кажу, пішли його захуємо. Я кажу на Зірці, давайте ми підемо його зачистимо. Вони кажуть, мінус-мінус. Я кажу, ладно, посидимо, ми тихенько, це я зараз голосно говорю, а ми все в шепоті, щоб він нас не почув. Кажу, так, пацани, давайте, він йде в сторону пікапа, значить він там сидить. Кажу, там же є сітки такі нерозвалені, і плюс там є такі норки, він ж може там засісти. Кажу, давайте послухаємо. Сидимо ми, слухаємо. Я пішов туди до виходу, автомат наготові, в броні, сижу і чую, як він кашляє. Кажу, пацани, мені не чується. Передайте, що я чую, що він кашляє. Хай Зірка скине туди скида, він вибіжить. Ми передаємо на Зірку. Плюс-плюс, мы смотрим, уже темнее, мы уже смотрим ночными дронами. Тепловых сигнатур мы не видим. Висим над вами 100%, просто круглосуточно. Мы его не видим. Кажу, йобі скида, послухайте мене. Мінус-мінус. Я думаю, ні, ніхуя. Я беру гранату, виповзаю, одну гранату туди втринчаю, другу гранату втринчаю. Затихло. Думаю, може я його заїбав, а може мені чується. Слухові галюцинації. Виходимо на слідуючий день, а
пити хочемо, капець, і їсти хочемо. Ну реально на 4 чоловіка привозять 4 бутилки води, в норі, коли пекло стоїть, там в норі духовка. Ну 4 бутилки води це 1,5, він може привезти 14 кілограм. Я думаю, 14 кілограм жрачки, ніхрена собі об'єми. А 14 кілограм, 4 бутилки по 1,5, кожна бутилка 1,5 кілограма, це вже 6. Плюс їх замотують плотно, щоб вона не розбилась, з висоти кидають. Це вже замотка, це вже 7 кілограм. Половина доставки це тільки буде вода. Друга половина доставки – це продукти, плюс ми замовляємо, нам треба постріли на вог, бо ми стріляємо, а вони важкі. Нам передавали клеймори ще, щоб міни поставили, ми їх ставили ті клеймори. Ну, передавали зброю і їжу. І це виходить, що 4 бутилки води, щоб плюс запарити ту мівіну, щоб 4 чоловіка поїло, то це не так вже й багато, і треба економити. А пити хочеться капець, там спека, блін. Кажу, пішли пошукаємо, бо нам кидали там окремо мавіком, типу в жовті бутилки, просто помощь. Може ми зараз там, поки дронів нема, ми на слух, думаю, все, пішли, і може хавчик якийсь знайдемо. Вийшли ми, коротше, зняв я 2 відоса. Кажу, це я виходив і Рома Рім. Оце я виліз з нори. Так, нахуй. Це посадка на пікап. Так, нахуй. Це посадка зараз буде на осьо. Отак іде. Оце я виліз з нори. Осьо вбитий мотоцикліст. Там до мотик. Там до підр. Заєбав його. Заходимо в нору. Я тако, там не так, що ти прям зайшов як по ступенькам, там треба на сраку і заїхати туди. Ну, таке, трохи незручно. Залізти зручно, вилізти ще дуже некомфортно. Бистро вилізти, зреагувати – це є проблема. Я заліз, а бачу, Рома щось не залазить, поняв? Я коли, не знаю, це спрацьовує чи рефлекс, що коли чувак не залазить, хоча він розуміє, що треба залізти, значить щось случилось. Кажу, Рома, все нормально? Він каже, автомата мені. Я даю йому автомат, кажу, що там, він каже, пір встав. Я беру автомата, вилажу за ним, він, виходить, йде по траншеї, а я по брусуру через верх. І ми його оба одночасно ідентифікуємо, починаємо по ньому їбати. Ну, коротше, ми його так 200-нули. Заходимо назад, і там далі почалось, після цього моменту, 3 дня тіж да гладь. Взагалі, реально вмирали від чого? Вмирали від скуки, блін. Просто ніяких ні рухів, ні пострілів, нічого, тіж да гладь. Зранку працює танк. Не більше 5 пострілів. Стріляє в тил. До цього танк не стріляв взагалі. Я танка не чув. Я був 68 днів на позиції, я танка не чув ні одного пострілу. Я думаю, пацани, це танк? Вроді да. Виходжу в синьку, покажу, там боксер сидів. Бокс, це танк працює? Каже, плюс-плюс. Я думаю, блін, ну ладно, значить танка підкатили. Проходить день, 14 число. І я щось, ці 13-14 число дуже погано спав, а в 14 в день заснув так добре, прям виспався капець. А снилось мені, я йду в траншеї ніч і штурм. Іду іменно чистити окопи, іменно штурмую. Проснувся, кажу, блядь, якийсь такий сон, ну хуйня якась, блядь. Кажу, а бабушка завжди казала, куди ніч, туди й сон. Я кажу, куди ніч, туди й сон. Думаю, що день. Думаю, ну ладно. Прийшов, тут день проходить, ніч наступає. До 12 я не сплю, бо спати не хочеш вночі. Потім з 12 до 3 в мене служба, і далі з 3 я починаю відпочивати. Щось з 12 до 3 от сидів, все нормально, тіж да гладь, взагалі нічого, ніяких движень. Пишу Тьомі, що там обстановка, все нормально, сигнатурні віжу, все нормально. Плюс-плюс, доставка теж, все нормально, все вовремя. Доставку рано скинули, це теж чудо, все ціле. Тут мене в 3 часа міняє Саня Хомяк. Я лягаю в норку, цю що справа, що одиночне місце. Лягаю, закриваю очі, але сон не йде. Ну, знаєте таке, ти типу лежиш, але сон не накриває. Лежу. Чую радійка. Пікап Пінчер, бойова готовність. Підготовить протитанкове. Плюс-плюс. Їде техніка. Плюс-плюс. Дивлюсь время, 6:10. У нас протитанково 2 АТшки другі і одне РПГ-18. АТшки другі я знаю користуватись, але бляха, це АТшка друга, є АТшка 4, така моцна, а є АТшка друга, вона охуєнна проти небронірованої техніки. От вона жарить капець. Танк, АТшка друга, там нема такої кумулятивної сили, щоб вона пробила танк. І РПГ-18 теж. У вас 3 легких гранатомета, які, в принципі, проти танка мало що можуть зробити. У нас 4 постріли на форт і багато вогів. Це все протипіхотне. Протипіхотне. Угу. Я кажу, плюс ми вже чуємо, як котиться, чуємо звук танка, що він наближається. Радійка виходить,
Пинчер, встречайте на 9 часов, це там, де у вас танк, дистанція 10 метрів. Я вилажу з нори, мені дають АТшку, видергую кольцо, цілюсь, бачу танк реально 10 метрів, активна броня, все бачу, все як треба. І зверху нашита антикумулятивна, в нього така решітка із ціпками. Вони такі прям до землі, стіпки, щоб FPV-шка не летіла, антикумулятивне. Я думаю, блядь, куди його в'їбати? Дивлюсь, думаю, блядь, ну, навірно, зараз між в бочину точно ні, бо, ну, ніхуя не зроблю. Думаю, може зараз під башню йому закину. Хлоп, і вона бере, вилітає і прямо над ним перелітає. Я кажу, АТшку другу давайте. Вони мені дають другу. Я думаю, зараз, все, я зрозумів, я чуть-чуть нижче візьму. І там, виходить, там нора, щоб добре її бачити, ще я на носочки привстав, щоб прям, бо вона насип, хлоп, і вона не спрацьовує. Я кажу, пацани, давайте РПГ. Почалась суєта, там РПГ його відкривати, там, блядь, треба відматувати цей. Кажуть, блядь, ніхто не знає, як його робити. Кажу, давайте мені хоч щось, нахуй. Мені дають Форда, я знаю, що в мене до Форда 4 постріли, один уже заряджений. Я беру, вискакую, хлоп, він перелетів танка. Я беру, заряджаю ще один, хлоп, танк вже починає їхати, перелетів танка. Я думаю, блядь, я що, рахіт, нахуй. Беру 4 постріли, хлоп, вони всі перелітають. Я думаю, блядь, я що, долбойоб, я не можу зібратись. Кажу, давайте мені, кажу, ГП. Дають мені автомат, а в мене автомат з ГПшкою. Я беру, і ГП заклинило, не стріляє. Танк приїжджає, я голову вправо повертаю, бачу, ще 2 їде. Кажу, пацани, їдуть танки, одна АТшка не сработала, РПГ мені розберіть оцю, блядь, я її обнею. Він каже, я не знаю, як розбирати. Кажу, в Ютубі відос, блядь, включай, дивися, нахуй. Тут, кажу, пацани, двоє виходьте на пікап, чи є зв'язок. Тут підри заглушили зв'язок, по радіостанції з зіркою зв'язку нема, ми тільки пікап чуємо. Я по синці зв'язуюсь з синькою і даю інформацію, коли танк нас проїхав, в мене АТшка одна не спрацювала, другою я пробахнувся. Каже, плюс-плюс. Я кажу, пацани, я, блядь, з вога ні одного вога не попав. А потім так кажу, блядь, а якщо б я з вога хоча б один попав, він би ствола розвернув і йобнув, блядь, нам, сука, ну, нас там не супер бліндаж, нас насип землі. Якби він йобнув, ідентифікував би нас, ці 2, що їдуть за нами, вони б нас добили б, нахуй. Кажу, ну може і так і заїбі. Кажу, ладно, зараз мають дрони, кажу, я ж знаю, як спрацює Свобода. Кажу, пацани, зараз Свобода, FPV-шками їх роз'їб. Просто нам треба прочекати. Рухалась колона ворожої техніки. Попереду йшло 2 танка з обвареними повністю, мангали вони це називають, і привареними такими катками протимінними, ну як асфальтоукладчики, от приблизно щось таке, щоб тралить мінні проходи. За ними рухались 5 машин броньованих з піхотою, з десантом піхоти. Задача їхня була очевидна – дотралити дорогу до наших піхотних позицій, скинути десант піхоти в окопи нам. За їхньою тактикою я знаю, бо ми вже неодноразово спостерігали і по сусідам, і там, що тактика полягає в наступному. Вони кидають в окопи нам десант, поки ми займаємося знищенням цього десанту, ну, по суті, окопними боями. В цей час приїжджає друга партія з десантом вже по протраленій дорозі. Ну і, по суті, вони кількістю переважають. І, ну, тактика відома, стара, не нова, тобто застосування ми розвили. Почали відпрацьовувати по танкам. Вдалося зупинити перший танк. Йому комбіновано там і міни спрацювали, і спрацювали по ньому і FPV, і противотанкова система, все в одному, там екіпаж без шансів. Другий танк, підірвавшись на мінах, екіпаж вискочив, почав відступати. Очевидно, оркам дали наказ продовжувати наступальні дії, тому що бронемашини почали об'їжджати танки і почали, ну, продовжували рухатись в нашому напрямку. І тут почали знищувати бронетехніку. Якраз навпроти позицій, де працювали хлопці. Піхота висипається з підбитої бронетехніки, і по ним зразу вже там скиди намагаються працювати. Відповідно, вони хто куди, і велика частина побігла в сторону наших позицій. Танки проїхали, висадили десант, розвертаються, їдуть назад, вийдіть, йобки. Я кажу, вже нема чим йобки, нема нас чим йобки.
Він каже, плюс тоді просто ждіть, вони їдуть мимо вас. Я передаю це на пікап, він, виходить, в синці переписуюсь, передаю в радійку на пікапку, пацани, все нормально, танки проїдуть, ніхуя не робіть, просто підготуйте стрілецьку зброю, щоб у вас все було готове. Виходжу на цьому, піхота де? Де піхота? Піхота висадилась туди, вона йде до нас? Він каже, ні, піхота йде в посадку туди до зірку. Кажу, піхота, де і взагалі, де піхота? Чого вони до нас, мимо нас проїхали, що вони, де піхота? Він каже, поки що мінус. Чую, техніка колісна. Чую, не колісна, чую, котиться техніка. Кажу, танки проїхали точно? Він каже, да, к вам їдуть МТЛБ. Я кажу, так, нам нема чим їх вібати, вони не бойові. Я кажу, я знаю, вони з піхотою, всередині. Він каже, подожди, тут чую один прильот, каже, ми одну в'їбали. Я кажу, друга що? Він мовчить. Тут тільки по рації, зустрічайте їх. І виходить, я стріляв по танку, я пішов отут, де одиночне місце, перший стоїть Рома, сидить, ну він так, наготові з автоматом, другий за ним сидить Саня Хомяк, зліва від мене лялька. Я кажу, Рома, виходь, зустрічай їх, закидуй гранатами, якщо вони висаджуються з МТЛБ, це не так і швидко, закидай їм гранатами під вхід, і вони типа роз'їв, подаю йому гранати. Він виходить, а я, виходить, і коли він виходить, я можу бачити тільки його ноги з нори. І в мене радійка, автомат, телефон, все в одному. Я чую, він починає ту-ту-ту-ту, починає працювати. Тут чую, каже, кричить клін. Я йому автомата даю, другого автомата. Саняка, виходь, ти зараз будеш, він в одну сторону дивиться, ти дивись в другу, бо нас оточать, починайте розсипати. І гранати викидаю йому під ноги. Гранати викидаю, бо я знаю, що він без гранат вийшов. Гранати викидаю. Гранати їм викидуйте, вони, зараз, у них паніка почнеться, гранати почнуть взриватись. Он каже, плюс. Я вышел сразу, я был там, оказался самый первый возле входа. Вылез, увидел, как по окопу пошли слева и справа противник. Ну, открыл огонь с автомата. Налево, направо. Саша там был второй на выходе, получается, возле выхода. Хомяк Саня. Он подавал мне гранаты. Я начал отбрасываться гранатами от них. Автомат заклинил, подали еще один автомат, начал работать. Потом попросил Саню Хомяка, говорю, Саня, выходи, помогай, потому что вышел Сашка. Мы начали вдвоем вести бой, вдвоем начали кидать опять же гранаты, стрелять и все. Не знаю, сколько этот бой там продолжался, 5 минут, я не знаю. Тут я бачу, не бачу, я чую, я бачу їхні тільки ноги, я чую, підпишіть, да заїб його нахуй! І черга, от ту-ту-ту-ту. Я розумію, що це черга не наша, це черга по пацанам. І в цей момент я бачу, Рома хоче залізти в нору, а там нора маленька, він не може. Я беру його за ноги, хватаю, в нору затягую. В цей момент, як я його затягую, Сашко отак присідає. І з собою, виходить, вся нора, весь вхід закриває. Рома каже, Саня 200, я кажу, ти 300? Він каже, да, я 300. Я кажу, йди туди. Він, виходить, заходить в цей бліндаж, я беру автомат, і я розумію, що мене вибора вийти я не можу, бо я не знаю, де піде, я не встигаю ідентифікувати. Я думаю, мені треба вести бій хаотичний, просто прострілювати все, щоб вони чули, що я працюю. У нас були заряджені магазини, я беру автомат, починаю просто їбати во всі сторони, чую, десь він тут топає, я туди максимально ствола, просто працюю без кінця, закінчились патрони, зарядив, заклинив, я беру його ногою в'їбав, далі продовжую їбати. Тут автомат знов заклинив, я кидаю його ляльці, кажу, лялька чиста і заряджай магазини, бо ми закінчимося нахуй. Лялька, виходить, на радійці з пікапом, мотає 300-го, заряджає магазини, чистить зброю, я веду просто бій і думаю, мені треба гранату відкинути нахуй. Я беру гранату, з нори, відкинув, вона йоб... Я чую, вони зараз нас, я кажу, пацани, вони зараз нас гранатами почнуть закидувати, бо вони не можуть прийти на підхід. Чую характерний отстріл, цієї гранати, я чую його добре, нахуй. Отстріл гранати, кричу, граната, вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку зриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню ту норку, яка може зайти. Йому граната під ноги, їбать граната, я далі продовжую бій. Чую ще отстріл гранати, вона йому під ноги, він її тримає своїм тілом мертвим. Вона їбать, я далі продовжую бій. Отаке нахуй було, я не знаю скільки нахуй. Було, я не знаю скільки так було, я не можу сказати скільки це було. Просто такий бій хаотичний. Я, на зірку, зірки зв'язка нема, ми тільки з пікапом. На синьку, вони вже роз'їбали нам антенну, синьки зв'язка нема.
Я чую, як вони ходять, я чую, як вони по нам стріляють, вони не можуть на прямий простріл в нору зайти. Я роблю все максимум, щоб вони не зайшли в прямий простріл, не в'їбали, не з РПГ, ніхуя. Просто, блядь, держу нахуй, ту нору, блядь, відбиваю, блядь. Кажу, пацани, якщо ми затихнем, нам пізда. Заряджаються патрони, чистяться АК. Я бачу, Рома тут собі турнікета наклав. Кажу, лялька, замотай йому руку. А я бачу, у нього рука, кістка не задіта, але пуля пройшла сквозь руку, вилетіла. І, коротше, рука відкрита з двох сторін. Я кажу, замотай його. Він достав бандажа. Кажу, не бандажом, бери. Я їбаю. Кажу, ось гемостатик, бери гемостатика, відкрий, замотай того, це бінт, того бінтом замотай, в нього кров перестане текти. Продовжую далі вести бій. Тут ще одна граната, нахуй. І Саня, блядь, я не знаю, гранат вони з 10 скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги. Він просто своїм тілом, блядь, граната до нас не зайшла, ви розумієте? О, блядь. Брат. Блядь. Ой, дякую тобі, брат. Олександр Хам'як прикрив своїм тілом бійців. Прикрив до кінця. Прийняв бій. Бій вже стих. Я подивився на час. Десь було 14 година. Я вже чую, FPV-шки працюють. По нам наші стволи, напевне, теж працювали. Арта. Просто їбав, щоб заїбашити піде. Оця основна штурмова група закінчилась. Вони заходили потім там, по 5 чоловік, по 3 чоловіка, вони десь там знаходили недобиті, відстрілювались. В період, коли перебило зв'язок, у нас одна антенна на пауку, одна антенна з прикрученою антенною. Я включаю її, налаштовую сигнал, з нори вона не ловить, треба руку з нори достати. Я перший раз руку достаю, передаю інформацію і під чергою їбаш, я руку опустив і не попав. Так було ще пару разів, потім вони його видно йобали, то під. Я вже нормально комунікував, отак передавав з руку з нори, кажу 2 слова на пікап, пікап передає на В'єтнам, В'єтнам на зірку, зірка на В'єтнам, В'єтнам на пікап. І я чекаю знову, поки прийде мені інформація. Передаю, кажу, передайте на зірку, ми сьогодні виходимо. Вони кажуть плюс-плюс або сьогодні, або завтра. Потім вже стемніє, сіріє, передає інформацію, що нас має забрати техніка, приїхати за нами. Поки, або те, що цей. Я кажу, передай на зірку інформацію, вона зрозуміє. Хай з всіми стволами їбаш посадку на зірку. Тобто там, де піде, щоб вони хай просто мінами, скидами, все, що є, туди їх заїбать. Ми вночі в плечах пройдемо. Я провів би людей. Він каже плюс-плюс, потім каже, ні, Володос, план ризикований піздець. За вами техніка не заїде, ми прикриваємо вас, робите так. У вас є плащі, на пікапі 4 чоловіка. 2 чоловіка з пікапа приходять до вас, ви їх зустрічаєте. Він забирає одного вашого, я вирішив, що це піде перший 300-й. Кажу, 300-й йде в центрі, перший йде скіф, за ним йде вільний, я не пам'ятаю, хто йшов. Виходять вони з нори, команда вже на рух, над нами висить 3 дрони плюс 3 FPV. На кожен висить дрон FPV, над нами висить наш дрон FPV, і на цій посадці на зірці дрон FPV. Що якщо будь-який рух, скид, їбать, піде максимально. Вони виходять буквально 3-4 метри проходять, я чую чергу. Чергу автомата. Я на зірку спитати в зірки, що це, а потім мовчу. Думаю, так. Була черга автоматна. Це або стріляли наші, або по нашим. Наші не кричать, назад не рвуться. І думаю, автоматною чергою 3 чоловіка отак в чергу покласти невозможно. Там 4 патрона було.
Думаю, значить, типу, наші живі, це, скоріше за все, що наші стріляли. Може, якийсь там випадковий постріл був. Питати нічого не буду, щоб зірка не переривала зв'язок, бо вона в закритому каналі говорить по радіостанції, веде їх дроном, як їм вийти через поле. Бо вони йдуть, виходить, тут піде, ззаді в них піде, і збоку від них піде. І ми по полю цьому маємо пройти. Через 20 минут виходять, зірка на виходить, каже, Владос, все плюс-плюс, перша група плюс. Я кажу, все. Приходить до нас друга група, 2 чоловіка з пікапа. Я беру одного чувака з пікапа, вивожу. Ми виходимо через поле, все нормально. Доходжу, кажу, пацани, як ви вийшли, 3-4 метри був постріл. Що це було за постріл? Це ви їбашили? Скіф каже, да, це ми їбашили. Ми, каже, виходимо, бачу, типу, повзе, недобитий. Той йому тільки хоче сказати їбашив, той, що не спів виговорити їбашив, той вже застрелив. Ну, каже, все, і вийшли. Не було ніяких проблем. Великі втрати були ворога. Скільки ти бачив, там їх навалили? Я коли виходив, я тіла не читав, я 2 переступив тільки, і оцей третій, що видно повз. Це слів, мені потім ввечері позвонив комбат, каже, що ми там наложили 50 чоловік, бляха, техніки куча. Неймовірно. Неймовірно. А все, дай, далеко ходити не треба. А це твоя форма, друже? Да, це моя форма. А ну-ка, покажи форму. Я в такій, це точно ті самі штани і точно та сама бойова рубашка, бо я їх купив, бо вони пройшли отета і пройдуть іще. Оце ти в цьому був? Да. Те, що кажу, ось. 2 місяці безперервного бою. Да. Що ти з цією формою будеш робити? Спалю її, нахуй. Її не треба зберігати. Це найгірше, воспоминання. Я хотів її спалити, я закинув в коробку. Думаю, я буду готувати їсти в казанку, там казанок купили. Зараз я трошки це все приїду на хату, буду щось приготую поїсти, розпалю вогонь, першою справою спалю їх. Мені не треба його зберігати. Там немає нічого хорошого тут, немає нічого цінного. Це тільки брудні, говно, кров, саки. Більш ніхуя там немає. Розкажи, будь ласка, про те, як вас зустріли, як зустріли товариші, як зустріли побратими, командири. Вони охуєнні були. Ми заходимо, там, обнімаються, цілуються, Там я командир роти в голову поцілував, в лоба. Кажу, Тьома, я капець радий тебе бачити. Він каже, Владос, ви піздець, я такого ще не бачив. Ви, каже, спецназ просто їбать. Прокрутили весь цей бій. Починаємо говорити, кажу, пацани, ви розумієте, що Саня вмер так, що він закрив собою вхід. І всі гранати, які в нас взривались, вони стримав своїм тілом, воно йому в ноги впиралось і розривалось. Я кажу, пацани, ми вчора з його мамою говорили. У нього 20 вересня день народження, це через 5 днів. Кажу, я вчора з мамою говорив, вона питала, як мої діла. Давайте його тіло заберемо. У нас ще мішок був там для 200-го. Я кажу, давайте цього, мішка для трупів, візьмемо Саню, складемо, я візьму рукавиці, в рукавицях його витягну, складемо, то нас все одно броня буде їхати забирати. Ми ще не знали, що ми пішки будемо виходити. Нам перед цим сказали, їде за вами броня. Каже, да, давай. А потім виходить радійка, каже, ні, броня мінус. Я кажу, то ми Саню не заберемо. Каже, пацани, не вийде. Так він там і лишився. Про що ти думав найбільше, коли ти знаходився ці понад 2 місяці в бої на цих позиціях? Та додому дзвонив, жінці писав, жінка підтримувала постійно. У нас добре, що у нас оце синька, це, що я забрав в інтернет, вона у нас, якщо чесно, врятувала капець. Оті перші хвилини, коли радіо замовкло, та синька, вона нас рятувала і в бою, показали, бо мені Тьома сказав в синці вилазити, не по радіостанції він сказав. А я пацанам вже так передав. Синька – це сигнал. Да, сигнал. Це програма «Сигнал», яка завдяки тому, що ти встановив зв'язок, у тебе працювала. Через те, що у нас був цей інтернет, воно капець рятувало. І рятувало взагалі хлопців, морально, знаєте, як коли я прийшов до них, приніс інтернет, і вони сиділи місяць. Тут їм бам приносять інтернет, вони додому дзвонять і бачать, там вже вони бородаті, дзвонять додому, вони радіють, коли ви вас виводите, поки що не виводять, то, але можуть подзвонити додому, поговорити. Я можу подзвонити, я можу написати. Це набагато простіше. Скажи, будь ласка, про людину, яка підтримувала тебе кожного дня, про свою дружину, як її звати? Анастасія, вона в машині сидить там.
підтримувала кожен день. Там, якщо, це взагалі, це дружина, це унікально. Мене, якщо зі мною зв'язку нема, вона знайшла номер командира роти, знайшла номер оперативного чергового бригади, вона там дзвонила кругом. До мене виходить на позицію на радійку, каже, вийди на зв'язок, бо нас вже розривають кадри, там дзвонять, кажуть, тебе шукають. І ми там вже на це нас перебили зв'язок, було пару днів без зв'язку. Ну, коротше, там каву пишіть, там нормально. Вона командира роти не йшла, не відповідає, оце 15-те. Я їй зранку тільки написав, 6 ранку, як я відпрацював по танку, зайшов, написав, у нас танки їдуть, штурм. Все, більше телефон я я відкинув його. І вночі в 2:30, там 3 година ночі, я вийшов вже на зірку. Я пишу вже, типу, я вийшов, все нормально. Там, вона розривається, каже, Тьома, я заходжу, до командира роти, там, обнімаю його. Він мені перше каже, Настюхи, позвоні. Він не питає, як діла, каже, Настюхи, позвоні. Все, там, Ну, коротше, вона каже, я першим поїздом, типу, зразу сідаю, мені все. Я кажу, коли перший поїзд? Вона каже, в 6 ранку вже виїзд, типу, з Київського вокзалу. Вона сіла їй, попросила там якусь там свою подругу. Вона каже, подруга, в неї чоловік теж на війні. Каже, не проблема, оскільки в 4 ранку треба виїхати, ми виїдемо, типу, щоб ти сіла на поїзд. Все, вони там, зібрались, зранку виїхали. В 6 ранку вона вже сіла в поїзд, їде. Я приходжу сюди на хату, мене Миколаївич питає, жінка приїде, яка вона вже в поїзді. Каже, нічого собі, А як звати твоїх батьків? Ірина Степанівна і Володимир Святославович. Ну, Ірина Степанівна, Володимир Святославович – це реально одне з найсильніших, що я тільки чув, бачив на війні, в житті взагалі. Дякую вам за виховання сина. Це справжній український герой і приклад для всіх у батальйоні «Свобода». І я впевнений, що саме такі командири, такі громадяни, вони мають бути основою наших сил оборони. Бійці цієї позиції Омеляненко Роман, Олександр Хомяк і Стоцький Владислав, всі троє представлені мною до найвищої нагороди Героя України. Олександр Хомяк – справжній український воїн, саме воїн. Це боєць, який самовіддано і професійно рубався за Україну. На позиціях, які вони обороняли, біля них лежить з 500 зараз трупів окупанта, 6 одиниць спаленої бронетехніки ворога. Я пишаюсь таким побратимом. Ми пишаємося, що ми з ним в одному підрозділі, в строю. Олександр Хомяк – справжній герой України. Командир позиції – молодший лейтенант з позивним «Вогонь» Владислав Стоцьких, представлений мною до найвищої державної нагороди Герой України. Я вважаю, він абсолютно заслужив це звання, він уже Герой України.